Вітаю вас, шановні. Топова тема для Закарпаття і надзвичайно важлива тема для всієї України – робота митниці. Сьогодні говоримо просто про неї, тому що маємо в гостях поважного гостя – це Олександр Іванович Похильнько, начальник Чопської митниці. А для того, щоб контролювати, чи правду повністю він нам звітує, у нас присутня людина, яка працює з людьми безпосередньо, пов'язаними із митницею. Це Іван Іванович Романюк, голова Ради регіону учасників АСМАП України в Закарпатській області. АСМАП, для глядачів розшифрую, Асоціація міжнародних перевізників України. Ну, це люди, які працюють і на Закарпатті в тому числі. І наші колеги, мої колеги, журналісти Наталія Петерварі, Михайло Носа, Людмила Орос. От ми, власне, і будемо з'ясовувати, що змінилося, чи змінилося, як це відчули люди, які безпосередньо працюють із митною службою. Олександр Іванович, ви не вперше в цій студії, почнемо із вас. Півроку працюємо за новим митним кодексом. Ваші спостереження, якісь результати і як це вплинуло на вашу роботу? Дякую за запитання. Добрий вечір. Дійсно, з 1 червня поточного року почав діяти новий митний кодекс. І, я думаю, суб'єкти в першу чергу відчули його позитивні моменти. Сьогодні в зоні діяльності Чопської митниці акредитовано порядка 5,5 тисяч суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності. Багато чи мало? Думаю, немало. Але з них результативно працює чи здійснює хоча б одне митне оформлення в місяць – це 1,5 тисячі суб'єктів. Тобто це реально люди, які працюють? Це реальні ті люди, які дійсно працюють. І сьогодні, враховуючи вступ в дію нового митного кодексу, у суб'єктів появилась можливість здійснювати митне оформлення там, де зручно. І ми робили певний аналіз суб'єктів, які, можливо, пішли від нас, і ми, можливо, втратили певні платежі до бюджету. Так от, я хотів би вам сказати, що практично з зони діяльності Чопської митниці суб'єкти не йдуть. Навпаки, нами проведена робота дала лише за вересень місяць залучити додатково до бюджету 10 мільйонів. Тобто, це до нас прийшло ряд суб'єктів, які нам дали ці платежі. Якщо зробити аналіз, як відбувалися ці оформлення, я хотів би сказати, що практично ми абсолютно не зменшили митну вартість чи фактурну вартість, з яких стягувались податки, а ці суб'єкти прийшли оформатися до нас лише за рахунок того, що Чопська митниця надає якісні митні послуги. Тому я думаю, що це один з дуже серйозних моментів, лише от за рахунок якого нам вдалося залучити додаткові кошти. Слідуче питання. Значить, сьогодні нарешті вивчається питання двома суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності, які розташовані в зоні діяльності Чопської митниці, яким буде надано статус уповноваженого економічного оператора. Це зовсім цікавий новий статус, значить, який передбачений новим митним кодексом. Якщо структура його отримає, значить, будуть у них досить серйозні пільги на спрощення митних процедур, на спрощення процедур щодо безпеки і таке інше. Тобто структура отримає один з трьох сертифікатів на проведення діяльності. А чим це викликано, я прошу, от як ви обирали, хто саме отримає ці пільги? Це якась кредитна історія, як кажуть банки? Абсолютно так? Правильно, ви дуже, значить, абсолютно правильно поставили запитання. Значить, цей статус не може отримати будь-яка фірма. Значить, вона повинна певний період часу працювати і бути акредитована в зоні діяльності митниці. По-друге, вона не повинна мати протоколів про порушення митних правил. Тобто, якщо ми довіряємо суб'єкту і надаємо йому статус уповноваженого економічного оператора, а у нього будуть певні пільги, тобто певні види контролю не будуть, значить, проводитись стосовно цього суб'єкта, він зможе сам визначати і переводити товари в той чи інший вид, тобто, ну, наприклад, в режим митного складу і таке інше, він зможе сам знімати митне забезпечення у себе на території і так далі. Тобто це серйозні, якби, на мою думку, кредит довіри такий, да, своєрідний. Серйозна довіра до суб'єкта. Але перед тим, як структура отримає цей статус, ми повинні бути впевнені, що надали його дійсно структурі, яка буде працювати чесно.
Зрозуміло, Іван Іванович, долучаємося до роботи. Вас в першу чергу, я так розумію, серйозно мали вплинути два таких, ну, своди, кажуть росіяни, так, законів. Це податковий кодекс і митний кодекс зараз. Наскільки суттєво вони вплинули на діяльність вашу? Як ви відчули поліпшення, покращення, погіршення, проблемність? Із входом дію митного кодексу України ми маємо певні такі позитивні відгуки. В першу чергу, це срок доставки товарів. Раніше було 3 доби, зараз 10 діб до митниці призначення. Тобто митниця вимушена, так? Вона повинна так швидко оформляти? То було з тої причини з'ясно, що якщо, скажімо, їде автомобіль, везе якийсь там товар, і по дорозі якась поломка, а водій не мав змоги позвонити на фірму, йому треба було добитися до митниці внутрішньої, давати заявку, що от у мене поломаний автомобіль. І якщо не було порозуміння, тоді були штрафи. А якщо, не дай Бог, це був транзит, то то йшло до кримінальної справи і штраф був 8 тисяч гривень на підприємство. Зараз це тема є 10 днів. По-друге, є така для нас, як призників, позитивна річ, як перечіпка і заміна водія, і перечіпка транспортного засобу. Що це означає? Якщо водій захворів або, скажімо, є поломка, раніше ми змушені були йти на внутрішню митницю для того, щоб робити таку заявку. А зараз наші оператори прямо факс відправляють на місце, на митницю призначення, де є інформація, що буде такий водій, такий автомобіль. І це знімає всі такі питання. Зрозуміло. Олександр Іванович, але є така штука введена, така норма митним кодексом, як пост-аудит. Це, як я розумію, після митна ще перевірка. Як це сприймають? Контроль зайвий завжди викликає певні, ну не те, що збурення, але невдоволення точно. Як сприймаються суб'єкти підприємницької діяльності? Дякую за запитання. Значить, дійсно, питання пост-аудит контролю – це європейська норма. І я вам хочу сказати, що сьогодні ми проводимо досить велику кількість перевірок. Чим вона викликана? Вона викликана тим, що ми свої перевірки погоджуємо, значить, з податковою адміністрацією. І сьогодні у нас є підрозділ, який якраз відділ митного аудиту, який складається з 10 чоловік. Тобто ми бачимо, що люди повинні бути загружені, і ми бачимо ту кількість примірну перевірок, які вони повинні провести. Пост-аудит – це 3 роки. Тобто практично суб'єкт здійснює зовнішню економічну діяльність, відбувається оформлення, товар випускається в вільний обіг, і ми йому довіряємо. Але все ж таки ми повинні через певний період все ж таки перевірити документи, за якими він оформлявся, чи ті документи дійсно, значить, проходять автентичність, і він, то, що нам подав, дійсно якби соответствує тому, що тим документам, які знаходяться за кордоном. Мова йде про всіх суб'єктів? Ні. Всі суб'єкти, ну, ми їх практично не можемо переглянути. Ми визначаємо суб'єктів по певних критеріях ризику. Визначаємо, значить, і після цього, значить, складаємо план проведення перевірок, узгоджуємо його з податковою і починаємо документальні перевірки. Є, цікавий, я думаю, і для суб'єктів момент, що практично після того, як проведена ця перевірка, цей акт підписується двома сторонами, і якщо суб'єкт все ж таки не згоден з тим, що як митниця провела перевірку, він вказує ці, в общем-то, проблематику в акті. Після того, якщо він навіть після цього ми спростовуємо його заперечення, він має право звернутися до суду. Звернутися до суду, і суд визначає, чи правильно провела митниця перевірку чи ні. Тобто знімає ці податкові зобов'язання з суб'єкта чи ні. Така от ситуація. Це абсолютно демократична форма. Кожен має право доказати, що він правий. І, в общем-то, якщо митниця права, то ті кошти, звісно, поступають до бюджету. А суб'єкта це заставляє по великому рахунку більш ретельно і ґрунтовно вивчати ті документи, які йому подаються і на партнерами, і ті документи, які він подає під час митного оформлення. Ну, принаймні, сумлінно працювати. Колеги, ми маємо двох гостей, тому я, звичайно, долучаю вас до розмови. Наталя?
Ну, півроку зараз Митного кодексу, і наскільки я добре пригадую, десь рік зараз запровадженню ще такої новації митницею, як електронне декларування. От мені особисто цікаво, чи багато підприємств вже до цього долучилися. Можливо, ви розкажете, як проходить у вас на митниці, а Іван Іванович розкаже про підприємців, чи вони вже відчули, чи є це справді полегшенням такий крок. Дякую за запитання, Наталія. Я стосовно електронного декларування хотів би дійсно відповісти, і мені хочеться дати відповідь на це запитання. Чого? Бо на сьогоднішній день Чопська митниця є одним з лідерів в системі, і ми практично 56% декларацій оформляємо в електронному вигляді. Якщо взяти січень 2012 року, значить, це було 1,5%. Зараз отакий стрибок. Да. Значить, сьогодні 102 підприємства здійснюють електронне декларування. Це ті суб'єкти, які найбільше подають декларацій, найбільш активно працюють на ринку України і імпортують товарів на або експортують товари з митної або на митну територію України. Я хотів би сказати, що все-таки електронне декларування – це досить суттєве обмеження людського фактору на прийняття і оформлення декларацій. Тобто, фактично, митник знаходиться в ролі людини, яка лише перевіряє швидко ті дані, які заявлені в електронному вигляді декларантом. Плюс документи, ті, які повинні додатково додаватися, сертифікати і інші, вони теж знаходяться в електронному вигляді. Митник бачить ці документи і практично їх сприймає на віру. Головою Державної митної служби поставлено завдання, щоб до кінця року митниця оформляла в електронному вигляді порядка 40% документів. Ми вже цю цифру перейшли, і я сподіваюся, що до кінця цього року ця цифра буде у нас порядка 60%. Це дасть можливість суб'єктам по великому рахунку скоротити і час митного оформлення, і практично, якщо надходить декларація в електронному вигляді, то у інспектора дуже мало практично важелів впливу. Важелів, да, для того, щоб на цю декларацію підготувати картку відмови і так далі. Тобто він практично знаходиться в певних нормативних рамках і зобов'язаний, в общем-то, провести митне оформлення. Але в подальшому, навіть якщо це є електронне декларування, у нас є можливість пост-аудиту. Тобто ми сприйняли, ми довірили суб'єкту, оформили декларацію, випустили вантаж, вільний обіг, дуже швидко зняли платежі і після цього, в общем-то, маємо цей трьохрічний термін для того, щоб перевірити, чи питати, правильно ми поступили. Чи правда, що ми довірили? Іван Іванович, ця новація зачепила ваших працівників? Для перевізників, в першу чергу, є для того, щоб вести правильний бізнес, це є швидкість роботи. І якщо ми маємо змогу робити електронне декларування, то ми виграємо час для доставки вантажів, і це є краще для перевізників і для всіх підприємств. Тобто також користуєшся цією формою. І ви знаєте, чому я ще питаю? Тому що в українського народу якось в нас така певна недовіра існує до електронних засобів, до цих інтернет. В очі в очі передав, ти знаєш, якось домовився, не домовився, але вже віриш. А от так, таким чином, все-таки збільшується довіра. Так. Ви цим користуєтеся. Будь ласка, колеги. Пане Олександре, мені здається, ви чи не перший запровадили певний такий неформат на митниці, тобто традиційними стали ваші зустрічі, точніше візити на деякі підприємства, і зустрічі з керівниками цих підприємств. Що вони дають? Це ви хочете зрозуміти, як вони працюють і як вам співпрацювати з ними? Чи це допомагає взагалі? І як працює ваша громадська рада, яка є створена при митниці і контролює роботу? Що дають такі зустрічі? Чи потрібні вони взагалі? І що підприємці, може великі підприємці більше жаліються вам? І яка ситуація з малим та середнім бізнесом, який майже щодня перетинає кордон? Дякую за запитання. Я так розумію, що це запитання, в общем-то, треба розкласти на два. Перше, я хотів би сказати, що дійсно відвідування підприємств, ті, які є на сьогоднішній день, особливо ті, які є бюджетоформуючими для області, вони сьогодні
роблять дуже корисну справу. Це, по-перше, це платежі, це робочі місця. І якщо керівник митного органу знає, як працює це підприємство, у нього є можливість максимально сприяти вказаному підприємству для того, щоб не порушувався ритм його роботи, щоб ті задачі, які, той бізнес-план, який складений і так далі, щоб він обов'язково виконувався. Також це і для нас цікаво. Чого? Бо ми також маємо певний якби індикативний показник, який ми повинні скерувати до державного бюджету. І ми повинні все-таки знати, на що може розраховувати митниця від того чи іншого підприємства. Ми зустрічаємося з керівниками, ми зустрічаємося з їх заступниками, з економічних питань, по логістиці. І, в принципі, плануємо, скільки надійде платежів до державного бюджету від того чи іншого підприємства. Я хочу вам сказати, що сьогодні робота економічного блоку митниці поставлено таким чином, що ми практично до кінця місяця маємо похибку в прогнозах десь 1,5-2%. Це, якщо врахувати, якщо у нас якби платежі стягуються десь порядка 130 мільйонів, то 1,5-2%, ви розумієте, що це абсолютно нормальна похибка, яка в общем-то, вказує на те, що ви володієте економічною абсолютно ситуацією. Абсолютно правильно. І володіємо, і ми не даємо нереальних планів. По яких інформуємо Державну митну службу і так далі. Тобто ми дійсно працюємо з суб'єктами. Це говорить, в общем-то, про те, що дійсно не бізнес для митниці, мабуть, а все-таки митниця для розвитку бізнесу. Я навіть хотів би, розширюючи це запитання, хотів би сказати, що от зовсім недавно в Києві відбулась досить серйозна зустріч керівників митних органів Євросоюзу і Державної митної служби, на якому розглядалося дуже багато питань. І от хочу вам сказати, що на цій зустрічі головою Державної митної служби була презентована нова стратегія розвитку митної служби на 2013 рік. Називається вона «Чистий бізнес, чесні податки». Про що вона говорить і яка, як кажуть, квінтесенція цієї концепції? В першу чергу, з боку суб'єкта зовнішньоекономічної діяльності, це, звісно, сплата всіх платежів і чесне декларування того, що ввозиться. З боку митниці, це довіра до суб'єкта, відсутність заангажованості до цього суб'єкта, а також стягнення податків лише в тих обсягах, які передбачені сьогодні чинним законодавством. Плюс хотілося б підкреслити, що все ж таки якраз під час розвитку цієї концепції буде серйозно зроблений акцент на запровадження інформаційного комплексу, який зменшить людський фактор під час перетину кордону товару, під час їх оформлення і випуску в вільний обіг. А громадська рада, я пропоную, хай Іван Іванович скаже, от ваші працівники, потужна, серйозна для Закарпаття організація, вона входить до громадської ради при митниці? У нас, я обіймаю посаду голови ради 1,5 року і маю змогу зробити, зрівняти, яке було відношення митниці предыдущої і сьогоднішнє керівництво митниці. До цього керівництва митниці ми не могли навіть попасти до начальника митниці. Ні як голова ради, ні як Лінтур Василь Петрович, представник президента асоціації, нас ніхто не признавав. Зараз ми спільно співпрацюємо з митницею, нас запрошують на різні заходи, де піднімається питання про бізнес, про проблеми, які є. Я постійно присутній на таких нарадах, де питання піднімається у цьому напрямку. Також мене, як голову ради, запрошують на селекторні наради. Після прийняття митного кодексу було проведено семінар у нас у Мукачеві, де були запрошені усі керівники краю під егідою асоціації нашої і керівництво митниці Чопської, де був заступник начальника митниці, два спеціаліста, і було надано певні питання,
ми отримали коректну відповідь, які нас були зацікавлені у цьому питанні. І я думаю, що так як ми зараз транспортники співпрацюємо з митницею, я би хотів, щоб так спрацювали всі другі галузі. Ну, я розумію, що зараз в присутності, стоячи поруч, дуже важко апелювати і надто вже контраргументами сипати, але думаю, що колеги не дадуть збрехати, що коли йшла мова проведення податкового кодексу, то перевізники дуже активно поборювали свої права. А митний кодекс взагалі якось прийнявся, правда, колеги, взагалі дуже спокійно для України. Неспокійно. Тому що була така стаття 352, де було прийнято рішення на конфіскацію транспортного засобу. І асоціація наша вела роботу у тому напрямку, і ту статтю перейменували. Тому ми, асоціація постійно співпрацює з митницею. Тобто вас почули і дослухалися до ваших рекомендацій. Так. Люди, будь ласка. Я б хотіла повернутися трошки назад до євро. Я розумію, що всі пережили, але сподіваюся, що не забули. Дуже багатьох змін. Йшлося про те, що вболівальники, які переїжджали на територію нашої країни, далі на Польщу, порушували просто в неймовірних кількостях митне законодавство, правила ввозу деяких товарів, але нібито митні органи це замовчували, щоб не осоромити Україну перед світовою громадськістю. Ви, як людина, яка найближче до Єврозони, це правда чи це просто звичайні передєврівські розмови? Ну, зважаючи на те, що неможливий варіант проведення Олімпіади в Україні, я думаю, що варто і про це поговорити. Ну, кажіть. Дякую за запитання. Я вам хочу сказати, що, знаєте, все-таки та кількість вболівальників, яка все ж таки планувалася, що вони перетнуть кордон, значить, вона не справдилась. Тобто кількість вболівальників, які перетинали кордон, їх було набагато менше. І я хотів би, знаєте, все ж таки відзначити, що громадяни, перетинаючи кордон, дійсно дуже чемно ставились до законодавства України. Да, значить, у нас були виділені додаткові смуги руху, у нас була проведена в общем-то, безліч різних навчань з цього приводу. Ми додатково виставляли людей, які володіють, вільно володіють двома-трьома мовами. І все ж таки я вам хочу сказати, що навпаки, за цей період кількість правопорушень на кордоні зменшилась, тобто кількість порушень митних правил зменшилась. Ви розумієте, що люди, практично ті, які їхали на Євро-2012, тобто вони брали з собою лише особисті речі, які їм необхідно, ну, наприклад, під час перебування, грубо говоря, у Львові. Все, ну, це з собою вони брали, ну, якби там, одну-дві сумки особистих речей, які, ну, в подальшому, в общем-то, використовували. Дуже, все ж таки, ми розраховували на те, що будуть багато брати продуктів харчування, можливо, вони, на нашу думку, ну, могли не довіряти якості наших продуктів, але цього також не сталося. Тому я думаю, що та інформація, яка є, що ми замовчували митні правопорушення на кордоні під час Євро-2012, вона все-таки дійсності не відповідає. Я вам хочу сказати, що ми працювали в звичайному режимі щодо виявлення митних правопорушень. Але їх, на жаль, було менше, і ми дійсно це якби побачили по тій статистиці, яка у нас от була під час Євро-2012. Тому я б хотіла задати питання обом учасникам з приводу, ну, найболючіше, напевно, і завжди актуальне. Це кадрове питання. Митники зараз зведення митного кодексу з додатковими функціями, з яких, наприклад, і пост-аудит, як я розумію, ці люди працюють не безпосередньо тільки на митниці в той момент, коли вони пропускають зміни, так, вони займаються аналітикою, їм потрібна економічна освіта. Євро, знову ж таки, викликало, поставило завдання про знання мов. Це до Олександра Івановича, як вони пораються. І до вас, Іван Іванович. Перевізники користуються найманою працею, правда? Є водії, які йдуть на роботу. Ці люди не завжди кришталеві чисті, як всюди, в будь-якій команді. І вони можуть перевозити, порушувати самотужки якимось чином закон. Як в такому випадку відбувається ця система? Вантаж не їхній офіційний, а неофіційний їхній. Що конфіскується і хто страждає в цій ситуації? Чи той порушник, чи та фірма, яка перевозиться? Моє питання, давайте що з вас і почнемо. Олександр Іванович, більш такий спокійніший, бідовіший. Кажіть. Тому то питання є, що якщо наш водій везе якийсь товар, який він не декларував, то може бути конфіскація транспортного засобу. Тому, ну, але ж це не його машина. Так, ну, такий закон. І що тоді ви робите? Є суд, і ми доказуємо, що от водій самотужки там зробив якийсь такий вчинок, там десь якийсь тайник, де щоб він перевозив якийсь товар контрабандний. А якщо мова йде про товар, який він везе, скажімо, це продукти харчування, які швидко псуються?
він же машину з вантажем конфіскує чи вантаж забирає? Там, де знаходиться тайник, той товар, той транспортний засіб затримується. Якщо він знаходиться у напівпричіпі, то затримується напівпричіп. Якщо він затримується, є тайник у тягачі, тоді в тягачі. Ну, якщо така ситуація є, то є порозуміння, є, можна товар вирозити на цьому складі. Тоді, щоб не було. Тобто тут контакт все одно з митницею, мусите знаходити спільну мову. Оксана, знаходите спільну мову? Да, ми, звісно, знаходимо. І я вам хочу сказати, що якщо взяти попередню редакцію Митного кодексу, то все ж таки дуже велика кількість транспортних засобів затримувалась і знаходилась певний період на складах митниці. Це було, наприклад, 3 місяці там, чи півроку, поки суд першої інстанції, потім суд апеляційної інстанції виносить рішення на користь або суб'єкта зовнішньоекономічної діяльності, або на користь митниці. Значить, тому в більшості своєї транспортні засоби повертались. Але якщо от взяти, наприклад, таку ситуацію, що цей транспортний засіб знаходиться в лізингу, тобто ця фірма, цей суб'єкт повинен щомісяця сплачувати певні кошти, тобто машина повинна працювати, а вона знаходиться півроку, стоїть без руху на складі, і через півроку її повертають. Я уявляю ті збитки, які несе суб'єкт зовнішньої економічної діяльності, тобто фірма-перевізник. Сьогодні я вам хочу сказати, що ситуація більш лояльна, і ми практично не затримуємо транспортні засоби. Да, якщо знаходиться, наприклад, в транспортному засобі, ну, перевозив він вантаж, а в кабіні, значить, приховає цигарки. Перша редакція Митного кодексу передбачала, що цей транспортний засіб іде під конфіскацію і так далі. Тобто людина, тобто фірма могла втратити транспортний засіб. Незалежно від кількості? Ну, немає кількості. Ну, в принципі, там, ну, за блок вже ніхто не говорить. Обично там 50 чи 100 блоків і так далі. Зараз, в общем-то, ця ситуація досить ґрунтовно опрацьована судом. І якщо в транспортному засобі є тайники в конструктивних порожнинах, тобто до цього серйозно готувалася особа для того, щоб приховати, ну, цигарки, ну, я просто прив'язуюсь до цигарок, чи там золото, чи інше, лише якщо є зміна конструктивних особливостей, то суд виносить рішення на конфіскацію. Якщо таких немає, якщо є просто приховування, то суд транспортний засіб повертає. Також хотів би зупинитися і, в общем-то, підкреслити один момент, що якщо перевізник, водій отримує пакет документів і перевозить вантаж через кордон, то він зобов'язаний впевнитись, що в багажному відсіці знаходиться кількість місць, значить, і вага. Якщо воно закрито, то, в принципі, до водія по великому рахунку не можна пред'явити претензію, бо він не може відкрити ці полети, залізти туди безпосередньо. Головне, щоб кількість міст і вага... Те, що можна візуалізувати, так? Прив'язатися туди. Да. Якщо, є певні порушення і зовсім знаходиться інший вантаж, то ми складаємо протокол про порушення митних правил стосовно відправника. Якщо це іноземець, то стосовно нерезидента. Да, є проблеми по притягненню їх до відповідальності, тому що цей нерезидент знаходиться за кордоном, а на сьогоднішній день, на жаль, законодавство таке, що нам дуже складно, в общем-то, отримати той штраф, який на нього накладається за кордоном і так далі. Тобто сьогодні, в общем-то, повинна працювати наша держава в тому, щоб максимально укладати договори щодо правової допомоги і для того, щоб все ж таки ми могли впливати на нерезидентів. Да, ми їх ставимо на контроль все ж таки під час перетину. Тобто другий раз він вже не приїде. Да, він просто тікає і сюди не повертається. От така є ситуація. А щодо перевізників, то ми дійсно сьогодні співпрацюємо, і ми прекрасно розуміємо, що ця категорія людей дуже робить корисну справу. Вона вивозить вантажі, ті, які повинні бути. Ну, це, в общем-то, кошти в державу. І я думаю, робочі що сьогоднішні місця, робочі місця і сьогоднішній митний кодекс все ж таки лояльний до перевізників. Будь ласка. Пане Олександре, відома інформація, що Чопська митниця досить суттєві кошти прираховує до держбюджету. Я, правда, не знаю, на якому Чопська митниця місці серед всіх митниць України, але так чи інакше ці гроші досить суттєві. А що сама митниця потребує? Наскільки ваші спеціалісти, ви ж їздите багато і знаєте, як в Європі, як і в світі,
Чого бракує вашим спеціалістам, тому що можна позаздрити деяким, у кого є досить такі гарні технічні пристрої. Так. І взагалі, що ви думаєте рушити, що ламати, як міняти, які пости потребують таких потужних вливань грошей, і чи є ті гроші? Ну, принаймні, дуже часто. Тому що ви заробляєте і... Топ-новина була проведення відкриття додаткових пропусків. Зараз це закрито? Дякую за запитання. Дійсно, розглядається питання щодо створення нових пунктів пропуску. Але я не хотів би зараз за це говорити. Чого? Бо воно просто знаходиться ще, знаєте, в такому, як би сказав, в ембріональному состоянні. Тому говорити за це, і, в общем-то, я би не хотів. Я би сказав щодо тих пунктів пропуску, які сьогодні існують. Це 19 пунктів пропуску, які є в зоні діяльності Чопської митниці. Але враховуючи, що ми на сьогоднішній день маємо практично 4 кордону, а пункти пропуску маємо з 3 країнами, то все ж таки ці пункти пропуску повинні мати європейський вигляд. Програма щодо облаштування пунктів пропуску прийнята, і на облаштування пунктів пропуску Чопської митниці передбачено порядка 230 мільйонів. Це досить серйозна сума. Да. Але за 2 роки, за 10-12 рік, виділено 23,3 мільйона гривень, які використано на будівництво і перебудову пунктів пропуску. Це невелика сума в порівнянні з тим, що в общем-то необхідно. Але я сказав би, що, наприклад, на словацькому кордоні чи на угорському кордоні є пункти пропуску, які будуть реконструюватися за счет коштів, за счет європейських грантів. З боку Словаччини це, в общем-то, фінансове управління Словаччини, яке є нашим партнером, з боку на угорському боці, це прикордонна служба, тому вони відповідають за цю ситуацію. Прикордонна служба Угорщини, з боку Румунії, там теж, в общем-то, у нас є наш колега, це митна служба Румунії, з якими ми також, в общем-то, плідно співпрацюємо. Ті кошти, які повинні надійти, я думаю, що вони, звісно, будуть освоєні, тим більше є у нас вже основний, звісно, такий приклад, це розбудова Ужгород-Вантажного. Я думаю, якщо ви були там, ви бачили, що це дійсно пункт пропуска, вантажна його ділянка європейського зразку. І якщо все ж таки будуть надходити нам кошти, а ми, звісно, в першу чергу хотіли би реконструювати пасажирську ділянку пункту пропуску Ужгород, бо вона все ж таки ще з радянських часів і, звісно, потребує суттєвої перебудови. Також практично готові матеріали для того, щоб технічне завдання, технічні проєкти щодо реконструкції пункту пропуску Лужанка, пункту пропуску Вілок, пункту пропуску Дяково і так далі. Але, в общем-то, все, що від нас залежало, ми зробили. Будуть тобто ви зараз в донецькому старті, як тільки надходять кошти, маєте куди їх вкласти? Я хотів би сказати, що найближчий, в общем-то, все-таки, як ви сказали, старт, це буде, звісно, розбудова пункту пропуску Ужгород, його пасажирська ділянка. Вже знаходимося в тому стані, що практично вже технічним секретаріатом все це погоджено і одобрено. Тепер повинні надійти кошти, ми будемо проводити тендера і так далі. На днях я з сім'єю поверталася з Угорщини. Чесно кажучи, така досить була для мене цікава ситуація. Спочатку нас досить детально перевірили митники, я розумію, вони виконували свою роботу, розпитали, що веземо, скільки пляшок пива, вина і так далі. А вже за пунктом пропуску нас зупинила митна варта і так само перевірила. Що це? Це ви не довіряєте своїм? Чи це ви так контролюєте? Виявляєте корупціонерів? Цікаво, як на митниці з цим? Я хочу сказати, сьогодні, згідно нового митного кодексу, підрозділ митної варти ліквідований, його немає. У нас лише є в складі служби боротьби з контрабандою сектор спеціальних операцій, тобто на який покладені функції колишньої митної варти. Хотілося б відзначити, що дійсно ми зобов'язані проводити певні контрольні заходи і обов'язково повинні, в общем-то, робити деякі речі щодо перевірки діяльності
співробітників, ті, які знаходяться на території пункту пропуску. Якщо вони це працюють... Я перепрошую, це ви перевіряєте скоріше не пасажирів, а тих, хто їх пропустив, так? Да, це перевіряємо своїх співробітників, як вони здійснюють митний контроль і митне оформлення. Якщо воно зробиться з порушенням, якщо буде з порушеннями і підрозділ цей оперативний виявить ті речі, які не задекларовані або які приховані від митного контролю, то у нас будуть в першу чергу запитання до свого співробітника. В нас залишається 5 хвилин до завершення програми. Що дозволите, колеги? Я теж болюче питання, яке завдяки якому, ну, Закарпаття дуже часто гримить по всій Україні, а нам не хочеться бачити неприємні речі. Це черги, які так чи інакше виявляються. І моментально всі летять, всі центральні канали, всі мчать і знімають низку каміонів, як кажуть. Ну, інтерпретації чудесні і в кожного вони свої. Тут до того, що я колись почула і дзвонила на митницю, що от передав один із каналів, що дуже льоду багато намерзло і машини не можуть піднятися. Ну, кожен суб'єкт інтерпретує, як вони, коли вони виникають, яка періодичність. Ви в цей момент можете набрати телефон з Олександра Івановича, начальника посту, і з'ясувати, в чому причина? Та сторона не доробляє, наша сторона. Хтось, як це вирішується? Це дійсно є певна проблема, пов'язана для Чопської митниці, це якраз словацький напрямок. Значить, щодо перетину кордону грузовими транспортними засобами. В суботу-неділю практично зупиняється робота перетин якби, кордону в бік Словаччини. Чого? Бо словаки так прийняли таке рішення, що більшогрузні автомобілі, вони, в общем-то, стоять в отстої і не рухаються країнами Євросоюзу. По всій Європі, по-моєму, так, по всій Європі вони не рухаються. Да. І тому, певна їх кількість накопичується. Накопичується порядка 50 машин в пункті пропуска, їх практично не видно. Але якщо вже кількість більша, то вони, звісно, виходять за пункт пропуска. І тоді ви, якщо ви їдете по окружній Ужгороду, бачите, в общем-то, цей караван транспортних засобів. На жаль, ми не можемо вплинути сьогодні на цю ситуацію, не можемо, тому що словаки прийняли так, і, в общем-то, нікуди від того не подінеться. Ми це враховуємо, але вже з 20-ї години неділі вони починають дуже швидко працювати, і ця черга зникає. Але є і деякі суб'єктивні моменти, я думаю, що краще стосовно них скаже Іван Іванович, це пов'язано з дозвільними документами, йому це ближче, і я думаю, він за це скаже. А що стосується нас, то ми, якщо черга 50 транспортних засобів, і вона якби має тенденцію до збільшення, то зразу відбувається зустріч начальника зміни, після через 2 години начальника поста з суміжною стороною, ще 2 години начальник митниці зв'язується з своїм, як кажуть, колегою. А якщо і ця ситуація не вирішується, тоді вже інформуємо керівників митних служб. Вони, тобто те, що митний кодекс передбачав, написано в УВЕРі. Нас лишається не так багато часу, будь ласка, Іван Іванович. Митники винні в тому, що, я розумію, що ви не скажете того. Специфіка нашого бізнесу має свої певні умови. Як сказав Олександр Іванович, дійсно так є, що ми, виїжджаючи за кордон, маємо робити відстой. Тобто в неділю транспортних засобів не може рухатися за кордоном. Літній період – це, виходить, і субота. Крім того, на Словакії є така система, як сканер, рентген, де проходять всі автомобілі через той рентген. Тобто виявляють тайники, там, я знаю, якісь там різні речі, і він у зміну пропускає 60 камйонів. Тобто за добу, виходить, 120 машин може пропустити. І це теж впливає на ту чергу. Було питання, яке було піднято на вересень місяць. Ви знаєте, що було ліквідовано державне підприємство СМАП, яке видавало дозвола і їх контролювало. І ці свої функції вони переклали на державну транспортну. Що таке дозвола, Іван Іванович? Дозвіл, одним словом. Дозвіл для того, щоб ми зробили перевезення за кордон, кожна транспортна компанія має мати дозвіл на... Ліцензія свого роду. Ну, і ліцензія, дозвіл. На кожен заїзд один дозвіл. От. І то було 1 вересня, якраз транспортна інспекція ще до кінця не прийняла свої обов'язки, СМАП вже передав їх, і получилася така незручність. Окрім того, до 1 вересня, поки була структура СМАП, у нас було в області 3 пункти перетину.
видачі дозволів. Ужгород, ЧОП і Дяково. З 1 вересня у нас тільки один є пункт перетину, це є Ужгород. І на думку перевізників, це є незручність. Ми стали звернути листа від ради перевізників на губернатора. Він, в свою чергу, писав лист на міністра транспорту на Київ. І я думаю, що в ближній час це питання вони вирішать на великому рівні. Тобто мова йде не стільки про проблеми митні, як про ваші внутріцехові. Ну, це, звичайно, буде тема вже іншої розмови. Колеги, я всім вдячна, Олександру Івановичу. Не задали питання по контрабанді, по змінам, декриміналізації контрабанди. Ну, давайте перекладаємо на наступну зустріч, ви прийдете ще. Я в цьому сподіваюся. Я на це сподіваюся. Що ж, я вам вдячна за розмову, за ваш час, нашим глядачам. Я теж вдячна за увагу. Прощаюся. Ну, все добре.